Ну, виграла команда Люверес, з чим ми її поздоровляємо. Молодці, реалізували свої моменти, але у нас вже знову яка гра. Ми не можемо, маємо перевагу в моментах і досить таку суттєву перевагу. Не забиваємо. Ну, це наші проблеми, тому тут нема чого говорити. Якщо Люверес виграв, значить вони були третє місце, з чим ми, ще раз повторюсь, їх від. Загалом команда мала досить багато моментів. Все-таки був, можливо, десь недооцінка суперника, чи не було таких моментів? Ні, що, звісно, не було ніякої недооцінки. Це дуже хороша команда. Ну, взагалі, ви знаєте, цей чемпіонат, він дуже хороший по рівню. Тому що ви самі бачите, які напружені поєдинки. Я вам хочу сказати, якщо б ми грали до двох перемог, я думаю, у нас би так само з Лювересом затягнулася ця серія. Так що всі команди рівні, дуже хороший рівень, приємно їй грати. Ну, я ж ще раз повторюсь, виграє команда, яка більше забиває, просто реалізовує свої моменти. Ми далі, у нас в кінці цього турніру з реалізацією великі проблеми. Ми б'ємо, створюємо момент, а забити не можемо. Ну, що зробиш? Чотири місця, на жаль. Дякую, успіху майбутнього. Так, вітаю команду з перемогою. Напружений був доволі матч, але все-таки довели його до перемоги. Настрій, напевно, був хороший в команди на цей матч. Так, дякую вам за привітання. Дійсно, настрій на гру був зашкалював, можна сказати. І нам вже так, якби треба було взяти хоча б третє місце, ну, весь сезон би пішов просто, кажуть, коту під хвіст. А так, третє місце також для нашої команди непогане місце. Будемо, є куди рости. Це не перше, але все рівно, приємно. Взагалом, як оцінюється чемпіонат, ну, хід команди в чемпіонаті? Ну, ми щось дуже тяжко набирали, ми грали такими, можна сказати, нестабільно ми грали. Тому, може, такий результат була б трошки стабільніша гра, напевно, ми б певно, поборолися за перше місце. Хоча і третє місце також достойне місце. Тобто це такий сурідний бонус за участь, так? Так, так. Що. Все рівно, як не як, третє місце – це не четверте. Добре, дякую, успіху майбутнього.